Вітаю, шановне господарство. Ми вітаємо вас з центру фестивального Вітебська, можна сказати, серця міста. А менавіта так, серцем Вітебська часто називають арт-паб Торвальд, який знаходиться тут на вулиці Толстого 1, літерально в нескольких кроках від ратуші, від пам'ятника великому князю Альгерду, який розбудував наш город. Причому по одной з легенд, менавіта стіни гэтага будинка з'являються часткой калісті існававшей замкової стіни, спуск адтуль з верхнього города, з Успенської горки, униз на посад, на нижній замок, був тут. І навіть у нас у пабі заховавшися частка муров таких арок, зводов, колишньої брами виїзда з города. Може бути, гэта у той час не було центральною брамою, центральним виїздом, але, безумовно, центральним і навіть центровим місцем став арт-паб Торвальд. І у нас відбувається просьма культурницьких подій, самі різностайні інтелектуальні гульні, паб-квізи, концерти, зустрічі з цікавими людьми. Є гэта і у фестивальній програмі. Можна прийти і безплатно трапити на зустрічі з цікавими, знакомитими людьми. Непосредно зараз у Торвальді знаходиться гурт «Троїця» і Іван Іванович Кірчук, білоруський дослідчик, етнолог, етнограф і найвідоміший виконавця наших старих архаїчних пісень. А крім цього, у Торвальді можна просто добре пробавити час з сябрами, у компанії добрих людей, або зустрітися, познайомитися з новими цікавими знайомими і смачно під'їсти, добре випити, погуляти на славу. Так що, коли ласка, завжди запрошаємо. Ми тут, у самому центрі Вітебська, на Толстого, дом 1, арт-паб Торвальд вітає своїх сябрів.